і будемо у них там задавати вопроси. А вони там що значить? О, шановні глядачі, ми знову повернулися. Дивіться, не так легко тут налагодити інтернет-трансляцію. А знаходимося ми біля мистецького барбакану, і я трошки хочу вам показати такі картинки. Знаєте, вони в мирний час не здаються смішними, а зараз вони ні разу смішними не здаються. А вони здаються такими вчасними, можливо. Бачимо, що на барбакані теж якось тихо. Мирно тусуються митці, що тут роблять ці митці. Господи, подивіться на це, от дивіться. Це таке бієналі чи якийсь там сейшн. Вони стоять тут, палять цигарки, розмовляють. Не знаю, прощаються, мабуть, з Карбакалом. А ну зараз я спитаю, що тут наразі роблять митці. Добре. Доброго вечора. Скажете пару слів для спільного бачення? А? Доброго вечора. Скажете пару слів для спільного бачення? А давайте ми задаємо якогось нашого красивого спікера. Щоб у нас красиво. Доброго дня. Ну, я просто хотіла би вас спитати. Я ж вдавилася на цьому слові. Давай, йди до мене, дідусько. Давай. Я просто хочу спитати цю гарну пару, що ви тут робите. Мені цікаво спікерів, мені цікаві люди. От скажіть, що ви тут зараз робите, дівчина гарна? Ми чекаємо. Насправді ми чекаємо зараз, що буде далі. З самого ранку були присутні на усіх локаціях бойових. Чекаємо, що тепер буде далі. А що ви маєте на увазі на цих бойових локаціях? Ви були в Маріїнському парку також? І зараз... А ви маєте якесь відношення до барбакану? Ну, тут же всі митці збираються. А, і ви також митець? Ну, частково. Частково митець. І ви, частково митець, зараз на барбакані чекаєте... Ну, будемо дивитися, що буде робити людство про це. От святкуємо. Ясно. Ну, я сьогодні бачила, як горить намець спільного бачення, наприклад. Цього, на жаль, ми не бачимо. Сьогодні багато наметів горіло, так? Здається, багато наметів під самою стелею згоріло. Не знаю, чи це була якась спеціальна провокація, чи щось таке. Але спалили якісь такі знаки. Ну. Тобто, скажіть, тут є ваші твори якісь такі? Ні, є твори наших художників, Союзу вольних художників. Андрія Ярмоленка, Олекси Мана. Івана Семисюка. Андрій Ярмоленко, Олег Саман, наразі тут. Іван Семисюк. Вони тут всі. Вони тут всі десь. На мистецькому барбакані. Відкрит, роботи. Художники, дизайнери, музиканти. Багато людей. Заходьте до нас на барбакан. Ну, ми вже наразі тут, а я так розумію, що ви прощаєтеся з цією спорудою, чи ні? Ви прощаєтеся з цією спорудою, чи ні? Чому ж ми з нею прощаємося? Дивіться, яка вона фантастична. Ви думаєте, що вона вистоїть, переживе цю ніч? Будемо сподіватися. Барбакан, то якщо ні? Сама споруда, то є дух митці. А що це ви так боїтеся, що я вас показала в телевізорі? Ну, то розкажіть мені, що таке барбакан? І чому він не споруда, а дух? А я показувала тим людину, яка не боїться, щоб її показувала. Я так вважаю. Це моя думка. Тобто, що барбакан не споруда, не споруда єднає людей, а люди єднають людей. Добре, а скажіть, будь ласка, вам, як ви вважаєте, барбакан переживе цю ніч? Як споруда чи як дух? Дух непереможний народ. А споруда? Якщо споруда не вистоїть, ми відбудуємо нову. Можна відновити. Ясно. Відбудуємо нову. Не проблема. Бачимо, що митці так не тримаються за споруди, але вірять в те, що дух барбакану. А скажіть, будь ласка, от, наприклад, якщо на Хрещатику відновлять рух такий раз, все вже, значить, зачислений Майдан, рух на Хрещатику, де постане новий барбакан? На Майдані. На самому Майдані. Серце свободи. Майдан незалежності. Ясно. Тобто, давайте кинемо погляд на споруду барбакану, яка відображає дух в тій мірі, в якій взагалі фізично щось може втілити дух. І подумаємо про те, що якщо цю споруду спалять,
то вона збирається відвертитися на Майдані. Дякую вам за інтерв'ю. О, чекайте, а тут є ваші твори, куди я пішла? Скажіть, будь ласка, є тут ваші твори? Ну, ваші, власне, те, що ви. Нема, а куди ж ви їх діли? Не виставляємо. Не виставляєте. Як вас звуть? А? Як вас звуть? Богдан. Я просто таке, я собі думаю, що я зараз ну, розмовляю з якоюсь визначною особистістю, ніби там Ейнштейном, фізиці, щось таке. Не перебільшуй. І просто навіть не знаю, хто це. Мені трошки соромно. А скажіть, будь ласка, хто ви за фахом, якщо не секрет? Знаєте, є прислів'я. Життя не питає, що ви. Тітушка. Наразі тітушка. Життя питає, що ви знаєте. І життя наразі у нас.